Любитель ловити велику рибу Юрій Луценко знову закинув вудки. Генпрокуратура пообіцяла, що незабаром проситиме в парламенту дозволу на зняття імунітету, затримання та арешт низки народних депутатів. Та от біда, впіймати велику рибу за зябра не так і просто, бо за українськими законами вона недоторканна. Коли до нас, до регламентного комітету, потрапляє це подання Генерального прокуратура, ми письмово повідомляємо про це народного депутата, і у нього є 5 днів, щоб письмово повідомити регламентного комітету щодо фактів, в яких його звинувачується. Тобто ми всі розуміємо, що за 5 днів народний депутат просто їде за кордон, кричить, що це політичне переслідування і все. І нічого ми не можемо з цим зробити. Так буває в Україні. Як тільки депутата хочуть посадити на лаву підсудних, він одразу тікає. Так зробив, наприклад, нардеп Онищенко, а до нього регіонал Сергій Клюєв. Відтак у Верховній Раді знову заговорили про зміни до регламенту, які унеможливили б втечу депутатів-корупціонерів та державних зрадників. Було б найправильнішим, якби ми зняли недоторканність депутатів, хоча б так само, як суддів. Хоча б це було б обмежено, скажімо, зняти імунітет. Це було б не більш система відповідь на те, що ми маємо сьогодні. Коли в Верховну Раду спеціально йдуть бізнесмени не для того, щоб займати законодавчу діяльність, а тільки для того, щоб мати недоторканність. У парламенті навіть зареєстрували потрібний законопроект. Його співавтор, секретар регламентного комітету Дмитро Лубінець, каже, що в депутата-злочинця потрібно забирати дипломатичний паспорт та повідомляти прикордонників, щоб не випускали за державні межі. В нашому розумінні, як тільки потрапляє подання генерального прокурора до спікера Верховної Ради, зразу автоматично щодо такого народного депутата повинні вступати норми, згідно яких він не може покинути територію України. Тож Генеральна прокуратура чекає, коли Рада внесе потрібні зміни в регламент і обмежить депутатську недоторканність. От тільки навряд чи знайдеться достатня кількість голосів за такі зміни. Я до кінця не вірю, що депутати проголосують хоч якийсь закон проти себе. Жоден з депутатів не буде відрізати собі ні пальці, ні руки, ні ноги, там навіть підстригатись не буде, якщо це йому не на користь. За словами експертів, риболовля Луценка буде мати більше політичний, аніж юридичний характер. Якщо Генпрокуратура поки мовчить з прізвищами, експерти відверто називають тих, хто може стати наступним уловом Луценка. З опозиційного блоку Новинський, Добкін, так, судячи ось по цій справі Добкіна і Кернеса. Народний фронт, Пашинський. Так, був Мартиненко, а тепер Пашинський. Самопоміч, Семенченко. Так, там давно прокуратура навколо, так. Поки що вичікує, поки що немає ні, але все ж таки, мені здається, є. Радикальна партія, там Мосійчук. Та це справа не закрита. Українцям набридло дивитись за сумнівними тріумфами правоохоронців, такими як з Онищенком, який обікрав державу на 3 мільярди і втік за кордон. Але нема жодної впевненості, що цей парламент зможе обмежити депутатську недоторканність. А відтак і шансів, що хтось із корупціонерів чи державних зрадників опиниться на лаві підсудних, теж нема. Тож у новому політичному сезоні, за словами експертів, ми станемо свідками нових політичних скандалів та інтриг, але аж ніяк не закритих кримінальних справ із реальним вироком для винних.